рятувати життя людей. В світі ця робота є найшанованішою, а в нас найприбутковішою. Політики так рішуче йдуть до влади, аби рятувати життя країни, і так гарно набивають на цьому порятунку кишені, що навіть стають героями коміксів. Саме так у французькій пресі бачать процес порятунку країни нашими політиками. Приклад політиків наслідують навіть ті, від кого насправді залежить життя людей – це лікарі. Наступна історія про центр онкології, який корупція вразила наче рак. З пацієнтів там витягують гроші прямо на лікарняному візку. Медицина по-українськи – грабуй замість лікуй. У Національному інституті раку справжній інформаційний вибух. Лікарня, яка щодня рятує сотні життів, стала об'єктом десятків сюжетів. І, на диво, не українських. Один із лучших практикующих онкохирургов страны, профессор Щепотин, действительно был уволен по требованию своих подчиненных с поста директора Национального института рака. Когда пациентке был сделан наркоз, в помещение ворвались неизвестные и вывели хирурга. И в итоге оперировать пациентку пришлось другому врачу, который в специальности оказался не онкологом, а проктологом. Програма «Гроші» вирішила розібратися, з якого джерела вилилися ці інформаційні нечистоти. Адже українським журналістам про такий гучний скандал у такій важливій клініці було невідомо. Польський кореспондент сказав, так це що, п'ять раз п'ятий мальчик? Проста перевірка грошей показує, інформація російських пропагандистів укотре виявляється фальшивкою. Доктора насильно заставили покинути операційну. Ось кадри з російських сюжетів про зірвану операцію. А ось кадри із автобіографічного фільму «Ідеальний мужчина» Ігор Щепотін, який скандальний хірург замовив про себе кілька років тому. У це важко повірити, але схожа хвилю російської брехні про себе скандальний хірург замовив сам. Я її повинен оперувати. Ви сказали, ви не маєте права це робити, тому що ви вже уволені. Дзвонила НТВ, поясніть ситуацію. Ну, я об'яснила, що інтерв'ю російським каналам не даю. Російським скандалом шокований навіть міністр охорони здоров'я. Я був потрясен, це було настільки неправдоподобно, дуже трудно було представити, що таке случилось, що в це я, чесно говоря, не провірив. Не повірив, що таке взагалі можливо. Але в ситуації обіцяє розібратися. Я все знаю. Ми допоможемо міністру розібратися в скандалі. Журналісти програми «Гроші» – єдині, хто бачив і зняв, що відбувалося в клініці того скандального понеділка. Дивіться просто зараз. Ми готували розслідування про діяльність директора Інституту раку Щепотіна і, на превеликий подив, зустріли звільненого на робочому місці. Виявляється, наказом МОЗу Щепотіна звільнили ще 11 лютого. По трудову скандальний директор не поспішав і з'явився на роботі лише через 4 дні. Влаштував колишнім підлеглим скандал і почав пакувати речі. Чудовий момент, аби ознайомити звільненого з наказом і вручити трудову книжку. І попросила зала відділу кадрів предупредити, що він уволен. Але чекати трудової пан Щепотін не став. Поки відділ кадрів порпався в паперах, екс-директор перевдягнувся та кинувся в бік операційної. Лікарі в шоці. Зачитувати наказ міністра про звільнення довелося просто в передопераційній зоні. Я супервізор цієї операції, і вона висновлює. На основі чого ви будете? Побіжили пацієнта. Чи ви не працюєте в інституті? Розписуватись у власному звільненні Щепотін відмовляється навідріз. Ні, я не буду розписуватися. Я ж вроді як... А ви чого сюди прийшли? Тому що потрібно вам сьогодні вручити трудову книжку. Коли зрозумів, що в операційну його не пустять, почав залякувати родичів пацієнтки. Він удалився, пригласив родичів пацієнта і сказав, що там розрізаний живот, і його чекають як хірурга, але він не йде, тому ніхто не йде. Тобто визивайте міліцію. Що, власне, дочка пацієнтки зробила? Щойно зрозумів, що увірватися в операційну не вдається навіть із міліцією, Щепотін пішов пакувати речі в інший кабінет. Тобто це примусове звільнення? Чого примусове? Ну, це є наказ МОЗ. Зачитувати наказ на камеру звільнений лікар забороняє. Будь ласка, заберіть двері. Нічого, почекаємо. Трудову книжку йому віддати? Так, так. Все. Спокійно. Так. Можна до вас, пане Щепотіне? Не надовго. Просто цікаво, поцікавилися, як ваші справи. Задавайте питання і кажіть, що ви хочете від мене.
І нам є що спитати. Наприклад, ось цікаві документи. Виявляється, за день до звільнення директор інституту сам себе призначив на нову посаду – завідувачем відділення. Він, так сказати, розчитував на одну, отримав другу. І наостанок підходимо до найголовнішого. Сьогодні ви отримали цю книжку, так, на руки? Так, да, ось вона лежить. Чим будете надалі займатися? Я не знаю, ще подумаю. То вас завтра вже в лікарні не чекає. Будьте здорові, я сам інтерв'ю. Але в МОЗі запевняють, крапку поставлено. На сьогоднішній момент прийнято рішення. З цією людиною контракт скінчився. Все, крапка. Програма «Гроші» розкаже, за що пана Щепотіна намагалися звільнити аж 3 міністри охорони здоров'я та не хочуть продовжувати контракт. Це крапка. Очима пацієнта це виглядає так. Заходив з пальця кровь, здавали. Передана бабушка була. Говорить, не говорите, що ви киевляне, а що таке? 30 гривень беру. Зіштовхнутися з паном Щепотіним довелося і сильним світу цього. У травні 3 роки тому під ніж онколога потрапив перший керівник «Нафтогазу» та депутат кількох скликань Михайло Ковалко. Коли на позаплановому обстеженні у посадовця виявили пухлину, пропозиція робити операцію була вкрай переконливою. Була запропонована швидка операція, тоді ми погодилися. І, як виявляється, це було, на жаль, трагічною помилкою. Та операція, схоже, виявилася експериментальною. Наприкінці травня чоловік пішов з життя. Син зізнається, уже після інциденту почав цікавитися підручниками з внутрішньочеревної хірургії. Каже, батьку тоді було 67 років, а ризик смерті пацієнта збільшується після 60. Почалися перевірки, почалися експертизи і... Це тільки додало нам впевненості, що саме цей перевищений обсяг оперативного втручання привів до смерті. Потерпілі ніяких пояснень з боку онколога не дочекалися і наприкінці минулого року подали заяву до правоохоронних органів, де за нею відкрили кримінальне провадження. Справа сягає понад 8 томів. Крім цього, є питання і щодо бюджетних схем. За даними Центру протидії корупції, контролюючі органи провели 18 перевірок діяльності Інституту раку. І кожна знаходила порушення. Висновок тільки останньої перевалює за 30 сторінок. Перше, що привернуло увагу комісії – державні закупівлі. Під час перевірки знайшли придбане ще в 2011 році високоточне обладнання на суму близько 38 мільйонів гривень, яке ще досі запаковане та вже на момент перевірки не підлягало гарантійному обслуговуванню. Принципи закупівлі ліків узагалі вражають. Вірус постійної переплати супроводжує кожну закупівлю. Центр протидії корупції лише на моніторингу однієї партії одного дитячого препарату виявив переплату в майже 1,5 мільйона. Окрім того, торік інститут просто продублював закупівлю МОЗу. МОЗ закупає для інституту раку, передає їм препарати. І ми коли побачили, що саме ці ж препарати в цьому ж кількості закупив інститут раку, це дуже странно. А ще переплата будівельних робіт підрядникам на понад 1,5 мільйона. І це лише найкричущіші факти. Колишній міністр охорони здоров'я на той момент навіть слів не добирав. Ця мафія, яка там засіла на чолі з паном Щепотіним, однозначно має бути усунута. Не тільки була усунута від керівництва інституту раку, а й були відкриті кримінальні справи, і людина повинна така сидіти в тюрмі. У це важко повірити, але герой російської пропаганди обіцяє судитися з лікарнею. Мовляв, із операційної його викинули з побоями. Вони говорили, що ви уволені. Дали мені трудову книжку, требували, щоб я її забрав. І в итоге оперувати пацієнтку прийшлось другому врачу, який в спеціальності оказався не онкологом, а проктологом. Сподіваємося, правоохоронці уже чекають на його візит.